Вітаю, 17 година. На ЮА Поділля, випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 4 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Акція «Рік без Каті» відбудеться сьогодні в Хмельницькому на Майдані Незалежності в 19 годині. Голова громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Альона Береза каже, проводять акцію у 40 містах України та світу на роковини загибелі активістки Катерини Гандзюк з вимогою покарати винних у нападі на неї. Нагадаю, Катерину Гандзюк облили концентрованою сірчаною кислотою 31 липня 2018 року. В неї були опіки 40% шкіри і пошкоджені очі. До 21 вересня активістка перенесла 11 операцій, боролася за життя 96 днів і померла 4 листопада 2018 року в реанімації київської лікарні. 5 серпня цього року набув чинності вирок 5 особам, засудженим до позбавлення волі за напад на херсонську активістку. Хлопчика, якого підклали у вікно життя Красилівської центральної районної лікарні, всиновили. Про це повідомляє начальник служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації Ніна Магур. За її словами, хлопчик потрапив до родини, яка перебувала в черзі на усиновлення кілька років. Найперше, я хочу все-таки черговий раз подякувати мамі, яка зберегла життя дитини, яка поклала його у вікно життя. За це ми їй дякуємо. А далі доля дитини, я думаю, що склалася якнайкраще. Дитина станом на сьогодні усиновлена. Більше того, і органи судочинства, і органи опіки і піклування зробили все для того, щоб дитина була вже вдома. Рішення суду набрало законної сили негайно. Історії про те, як соціальний проєкт врятував життя та допоміг знайти родину, дивіться у випуску новин о 19 годині. Стан пацієнтки, яка перебуває в реанімації міської лікарні в Кам'янці-Подільському після дорожньо-транспортної пригоди, стабільно важкий. Про це повідомив головний лікар медзакладу Олександр Чернецький. За його словами, одна з трьох пацієнток травматологічного відділення лікуватиметься амбулаторно. Стан усіх трьох пацієнтів задовільний. Загрози життю іншій травмованій, що перебуває в реанімації районної лікарні, немає, каже головний лікар медичної установи Віталій Шевчук. Додає, ще двоє пацієнтів перебувають в травматологічному відділенні. Їхній стан задовільний. Нагадаю, дорожня транспортна пригода сталася 2 листопада близько 11 години ранку поблизу села Довжок Кам'янець-Подільського району. За попередніми даними правоохоронців, рейсовий автобус за маршрутом Залісся-1 Кам'янець-Подільський з'їхав у кювет та перекинувся. В результаті аварії 31-річний водій та 11 пасажирів автобуса отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Їх доправили в Кам'янець-Подільську районну лікарню. Деталі та причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються, каже начальниця сектору комунікацій управління Нацполіції в області Інна Глега. Пішки з Хмельницького до Риму з рюкзаком вагою 40 кілограмів прийшов хмельничанин Іван Лишик. Відстань у 2,5 тисячі кілометрів чоловік подолав за 71 день. Яким маршрутом йшов та що траплялося під час подорожі, дізнавалася Леся Боровець. Іван Лишик викладає італійську мову. Свого часу навчався в коледжі та університеті в Римі, володіє 6 мовами. Пішки до Риму вирішив піти, щоб наслідувати свого прадіда Івана, виходця з Львівщини, який з Риму дійшов до України. У 1914 році він був мобілізований під час Першої світової війни під правлінням Австрії та потрапив аж в північну Італію, де був поранений, його вилікували, демокомісували і повернувся він додому пішки звідти, близько місяця часу. Це північна Італія, а тому він приблизно місяць часу добирався. Пішу подорож до Італії Іван Лишик розпочав у липні цього року. Каже, хотів таким чином вийти із зони комфорту. З собою взяв харчі, мінімум одягу, спальник та намет, в якому й ночував у лісах, полях та горах Європи. Подорож тривала 71 день, все виключно пішки. Рюкзак на початку був надзвичайно важкий, зважував його на новій пошті перед виходом в 40 кілограмів. Згодом він почав легшати, я почав йти швидше, хоча на початку з тією вагою я міг проходити не більше 30 кілометрів в день. Коли мене рюкзак важив вже близько 20-25 кілограмів, я міг проходити на день від 40 до 45 кілометрів. З України через Польщу, Словаччину, Австрію, Угорщину, Словенію, вздовж Адріатичного моря через Венецію до Риму. Йшов другорядними автошляхами, у будь-яку погоду, керуючись картою та компасом. Каже, вразила природа. Протягом цього походу було 5 зустрічей з кабанами. Перший раз це було невелике стадо, яке дриминуло від мене, почувши від мене. Кабан – це істота, яка тікає від людини, як і будь-яка звірина, якщо вона не відчуває загрози для власного життя. Одного разу серед ночі, почувши рик, хруст кабана,
В мене охололи ноги нижче колін. Страх людині все одно присутній. Додому повертався автобусом. Додає, наступного року планує подорож Україною. Похід по воді на надувному човні по всьому Дністру. Аж до Чорного моря. Це близько 1300 кілометрів по воді. Теж приблизно десь кілометрів 35-40 в день. Я вже це робив. Я вже це робив минулого року за 3,5 дні з Жванця до села Березівка Хмельницька область. 120 кілометрів за 3,5 дні на веслах. Навіть спеку 35. І це можливо. І я знаю, що я це поможу. У перспективних планах мандрівка до Норвегії. Фьорд, Норвегія. До вікінгів. У мене якийсь дух їх трохи, напевно, є. Вони звідти плили, аж доходили до нас. В нас їхній ще й можливий геній. Неможливо. А так і є підтверджено фактами. То чому не навпаки? Для налаштованих це надзвичайно рішуче. Іван Лишик вважає, немає нічого неможливого, якщо повірити в себе. Я дійшов до Риму, а ти? Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Легкоатлетка Марина Бех-Романчук – найкраща спортсменка жовтня в Україні. Про це повідомляють у Національному олімпійському комітеті України. Її особистого наставника, заслуженого тренера України Вадима Крушинського, названо найкращим тренером жовтня. Нагадаю, на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Досі, що в Катарі, 24-річна хмельничанка з результатом 6 метрів 92 сантиметри принесла Україні срібну медаль, пропустивши вперед лише лідера сезону німкеню Малайку Міхамбо. Більше новин дивіться в нашому підсумковому інформаційному випуску о 19:00 та в випуску новин о 20:30. До зустрічі!